Ціна на газ для населення зменшилася до 8335 гривень за тисячу метрів кубічних разом із транспортуванням. Це в середньому на 6%. У червні комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» отримало договір із НАК «Нафтогазом» із новою вартістю блакитного палива. Ця ціна після закінчення опалювального сезону змінювалася вже тричі. З 1 травня вона була на 1000 гривень більше, як я вже й говорив, хоча скрізь озвучували, що вона зменшилась на 300 гривень. На сьогоднішній день вона дійсно менша, майже менша на 300 гривень, чим після закінчення опалювального сезону. Для абонентів «Прилуки тепловодопостачання» такі зміни не принесли нічого суттєвого. Адже починаючи з травня через високу заборгованість перед НАК «Нафтогазом» підприємство припинило отримувати газ та відповідно надавати населенню гаряче водопостачання. Станом на 20 червня цього року борг сягнув 35 мільйонів, 11 із них становить різниця в тарифі, ще 24 – борг від населення за отримані послуги із тепла та гарячого водопостачання. Є судові позови. Вони подані вже більше 10 мільйонів, на суму 10 мільйонів, де виграні. Також є борги великі, ну, які фінансуються підприємці, вірніше, приватні підприємці, які теж проходять, ще не заплатили за комунальні послуги, і з ними проводяться, ну, зразу попередження, потім притягуються вони до суду. І далі вже стягуються у виконавчій службі. На «Прилуки тепловодопостачання» констатують, під час неопалювального періоду абоненти сумлінніше виплачують заборговане, проте в цілому ситуація залишається складною. Продовж останніх 3 місяців борг від населення зменшився лише на 5 мільйонів. Є багато що договори заключені в нас, ну як, вони платять взимку не 100%, а 50%. І 50% вони платять постійно і влітку, і кожен місяць платять за тепло 50%, щоб їм легше було, всі 12 місяців вони платять. Не так, як і опалювальний сезон, а платять кожен місяць половину тої суми. Комунальне підприємство залишається у заручниках абонентської заборгованості, що вже досягла загальноміського масштабу. Наразі в Прилуках кожен із 93 будинків, що користуються послугами централізованого гарячого водопостачання, має борг перед «Прилуки тепловодопостачанням». Десь він не суттєвий, а десь сягає півмільйони гривень.